1 листопада 2023 року авіація Збройних сил України завдала 9 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та 3 – по зенітно-ракетних комплексах рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили 5 радіолокаційних станцій, 2 склади боєприпасів, район зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, 2 пункти управління, 3 зенітно-ракетних комплекси та 11 артилерійських засобів рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Оприлюднено супутникову світлину, на якій можна побачити наслідки потужної пожежі на залізниці у тимчасово окупованому Донецьку після удару 31 жовтня 2023 року. У тимчасово окупованому Маріуполі пролунав вибух, рашисти піднімали в небо свою авіацію. На тимчасово окупованій частині Запорізької області рашисти здійснюють примусову мобілізацію місцевих мешканців, які отримують паспорт РФ. На тимчасово окупованій частині Херсонської області рашистські військовики все частіше з'являються в цивільному одязі замість камуфляжу, намагаючись сховатися від партизанів. Ракетними ударами уражені місця базування рашистів на Арабатській стрілці. Неспокійно на території рашистського рейху. На базі у Таганрозі рашисти зосередили свою авіацію після того, як Збройні сили України завдали ракетного удару по аеродрому у тимчасово окупованому українському Бердянську.